А Британія – це країна, яка бачить стратегічну важливість України для себе, для свого розвитку, для свого позиціонування на міжнародній арені. Британія – це та країна, яка однією з перших демонструвала підтримку і відданість українській боротьбі за незалежність, за протистояння російській агресії. Якщо ми прослідкуємо за тими заявами, за тими кроками, які робили спочатку адміністрація Джонсона, потім адміністрація Сунака, то це була дуже лідерська позиція, яка дуже часто, як кажуть інсайдери з Британії, Сполучених Штатів, не узгоджувалася з офіційним Вашингтоном, через що з'являлися певні непорозуміння там між двома країнами, хто ж все-таки має ключову лідерську роль в підтримці нашої держави. Я зараз говорю про такі рішення, як там надання Україні танків першими, челенджерів британських, чи надання Україні зброї далекобійної відносно, ракет мається на увазі Storm Shadow, які не давали американці. І саме своїми діями Британія змушувала інші держави світу поводитися більш активно і, скажімо, лідерську позицію свою також демонструвати. Тому ось цей візит Ріші Сунака до Києва, він є нічим іншим, аніж продовженням ось цієї моделі, цього наративу підтримки України, який вони заклали з перших днів повномасштабного вторгнення. Ну, власне, мені видається, що для Ріші Сунака ось такий візит є ще й дуже, ну, важливим моментом з точки зору особистісного політичного зростання, карбування іміджу ось такого боротьби лідера і, скажімо, ну, першопрохідця боротьби там за справедливість, за демократію у світі, чого не робить чимало інших політичних діячів міжнародних. Велика Британія намагається стати не лише там лідером локальним якимось в межах Євросоюзу чи регіонального якогось представництва. Це країна, яка прагне поширювати свій вплив і присутність в багатьох інших країнах світу, далеко за межами європейського континенту. Це і східні країни, це і Східна Європа, це і країни Африки. Тобто їхні інтереси виходять далеко за межі Європейського Союзу. І от Європейський Союз їх в певній мірі обмежував від такої можливості. Це країна, яка хоче демонструвати свій, ну, планетарний вплив, хоче демонструвати, що це країна, яка має амбіції, яка має можливості для того, аби управляти, менеджити міжнародними відносинами на багатьох різних майданчиках і в різних, скажімо, геополітичних просторах. Відповідно, для Британії підтримка України є одним зі способів, по-перше, продемонструвати те, що вони прихильні до демократичних прагнень України, до того, що будь-яка держава світу має право на самооборону і незалежне життя. І це важливий політичний сигнал до багатьох гравців у світі і, знаєте, маркування себе як частину таких країн, які підтримують Україну. З іншого боку, це фактор ось цього міжнародного глобального впливу. І я переконаний в тому, що після завершення війни Британія точно так само буде активно демонструвати свої прагнення з інвестиційної діяльності в Україні, із появи британських бізнесів тут, із формуванням якихось інших способів партнерства між Україною і Британією. Можливо, за участю якихось інших гравців, багато мови йшло про те, що Польща могла би бути частиною цього трикутника такого дипломатичного, політичного. Але будемо бачити, як розвиватиметься війна і в якому стані підійдемо до завершення її ми, в якому стані буде Британія та й багато інших країн для того, аби розуміти, як далі стратегічно планувати нашу співпрацю і, власне, вплив Британії на інші держави світу, зокрема України. Знову ж таки, зважаючи на ось ці попередні лідерські прояви з боку Великої Британії в питаннях постачання нам тих видів озброєння, які не давали інші країни, поява там ракет, які могли б летіти на 300 і більше кілометрів, була би, ну, дуже серйозним, по-перше, посиленням для наших сил оборони, для можливості здійснювати операції, які раніше були б неможливими, за що ми будемо шалено вдячні для наших британських партнерів. Для них це притаманна, скажімо, військова справа. Вони мають
серйозні запаси цієї зброї, розробки, якими не володіє багато інших країн. Тому ця підтримка, яка може з'явитися в Україні найближчим часом, вона є вкрай важливою для нас. І знову ж таки, вона є дипломатичним сигналом для країн інших, які досі вагаються, чи потрібно надавати Україні те озброєння, чи не потрібно. Ну, от, власне, в питанні тієї ж Німеччини багато дають допомоги, величезні об'єми, яких раніше не бачили ми і не бачило багато інших країн. Але разом з тим питання по Таурусу ракетах, воно досі на паузі, так би мовити. Відповідно, Британія, якщо б надала подібний вид озброєння, я думаю, що це розблокувало би перемовини і фіналізацію рішення по наданню іншої далекобійної зброї від інших країн для нашої держави. І ми за цей час війни проходимо, знаєте, таку еволюцію певну у сприйнятті Заходом переважно ролі їхньої в цій війні і можливостей Заходу в цій війні. Тобто ми на початку говорили про те, що нам там джавеліни і НЛО не хотіли давати, та потім з'явилися танки, з'явилися ракети, з'явилися інші можливості. І от я думаю, що назрів момент, коли ми можемо переходити до стратегічного іншого виміру допомоги Україні в цій війні, і дрони там ті ж мають дуже важливе значення, тому що останні коментарі української розвідки, коментарі українських посадових осіб вказують на те, що саме оці сучасні дрони, які летять далеко, вражають пункти дислокації там чи ворога, чи українських військових. Вони дуже обмежують можливості проведення операцій зі звільнення територій. Відповідно, ось цей крок з боку Британії, він очевидно є узгодженим з українською стороною. Тобто британці не дають те, що вони просто хочуть давати. Вони дають те, що було заздалегідь погоджено з українською стороною, що дуже важливо. І вони розширюють наші можливості. Справа в тому, що ця підтримка у вигляді 2,5 мільярдів фунтів на один рік, фінансовий рік, не календарний, який розпочнеться ось уже з весни цього року і закінчиться в 25-му році весною. Це величезна для нас підтримка, немає чого тут, ну, знаєте, таїти правду. І для британського бюджету військового це не настільки велика цифра, тому що це десь 5% від 50 мільярдів фунтів, які вони закладають на цей рік. Відповідно, для них це невеликі гроші, а от для нас це суттєва підтримка, якої дуже не вистачає для того, аби робити специфічні операції, які можуть допомогти Україні, ну, по-інакшому себе відчувати і на полі бою, і в дипломатичному контексті. Ну і не варто забувати про те, що Британія – це морська країна. І ось за цим напрямком вони, до речі, також активно комунікують свою лідерську роль в цьому плані, тому що більшість допомоги по там, скажімо, Чорному морю, по річках українських, по інших питаннях, які нам зараз дуже потрібні, забезпечує також саме Британія. Гарантії безпеки – це, так би мовити, гра в довгу. Вона також відбувається не на пустому місці, тобто підписання гарантій безпеки з тими ж британцями буде залежати від того, про що ми домовляємося вже зараз із іншими країнами. Тобто завдання ключове гарантій безпеки – це, по-перше, посилити нашу здатність обороняти свої території і звільняти, але з іншого боку також скоординувати цей рівень підтримки з іншими країнами, аби вони не повторювалися. І вони закривали саме ті галузі, які для нас є найбільш пріоритетними. Я більш ніж переконаний, що з боку Британії, з-поміж гарантії безпеки, буде саме морський компонент. Про нього вже говорив президент Зеленський, і він дуже важливий для нас в питаннях тих же зернових коридорів, які зараз налагоджуються нові Чорним морем, і взагалі знищення російського флоту в акваторії Чорного моря, який там не мав би з'являтися, він там чужий абсолютно. Що стосується зворотніх якихось кроків з боку України, ну, переважна більшість наших партнерів зауважують на одному. Ми готові вам допомагати, готові допомагати протягом тривалого періоду часу, на роки просто розкласти цю допомогу. Але з вашого боку ми очікуємо на реформування вашої держави. Ми зацікавлені в тому, аби ви, інтегруючись до європейської спільноти чи північно-атлантичної спільноти, були абсолютно на одній хвилі з нами, аби ми були впевнені, що ви та країна, яка, вступивши до НАТО,
чи до Європейського Союзу, не буде грати за іншими правилами, яка розуміє систему координат, в якій живемо ми, яка буде повноправним членом цієї спільноти. Тому це ось такі мотиви. Ну і знову ж таки, ніхто не заперечує того, що країни Заходу розглядають Україну як важливий інвестиційний майданчик. Ми маємо шалено привабливе логістичне розташування, ми маємо крутий людський ресурс, такий, якого немає в багатьох інших країнах. Ми маємо спроможність працювати і приносити прибуток для себе, але також і для наших партнерів. І що найважливіше, Україна цьому не заперечує. Ми зацікавлені в тому, аби в Україні розвивався іноземний бізнес, аби сюди заходили великі компанії, аби ми могли бути вигідними одні для одних. І, власне, в цьому також немає жодних проблем. Але, знову ж таки, для того, аби ось цей третій пункт реалізувати інвестиції, потрібно забезпечити другий пункт, який полягає в реформуванні української держави, аби той же великий американський бізнес, прийшовши сюди в Україну, знав, що їхній бізнес не заберуть, про те, що у них не буде проблем із там якимись маски-шоу, не буде проблем із законодавством, що вони будуть працювати в абсолютно легальному полі, яке буде для них передбачуваним. От, власне, такі зворотні вимоги мають представники, скажімо, наших партнерів до України. Ну і, мабуть, не менш важливим зворотнім зобов'язанням України до світу є поширення ось того досвіду, абсолютно унікального досвіду, абсолютно неповторного досвіду в контексті ведення війни, війни із другою армією світу, війни, в якій Україна змогла придумати такі алгоритми, які не придумали кращі генерали натівські і інших держав за багато десятиліть. І це той момент, в якому ми можемо бути дуже цікавими для світу, і вони вже просять нас про цю експертизу, якої не мають самі. Для того ж Ріші Сунака дуже важливо демонструвати таку людиноцентричність і допомогу за різними напрямками, не лише там у військовому плані. Всі розуміють, що військовий напрямок, він пріоритетний, він ключовий, без нього не буде жодних інших. Але, власне, там життя українських громадян, їхній добробут, можливість отримувати допомогу тут і зараз в визначенні, скажімо, протоколами часові рамки, захист української енергоінфраструктури, яка дозволила б українцям не замерзати взимку від російських атак, це також свідчить про певні пріоритети зовнішньої політики в цілому Великої Британії. Це, вочевидь, відповідь на запит британського суспільства, тому що будь-які ось такі речі, вони приймаються на основі двох компонентів. Перше, це стратегічні якісь завдання, які ставить перед собою уряд, прем'єр, його команда, аналітики. Інший момент – це те, на що є запит з боку суспільства. І от я більш ніж переконаний, що британці розділяють позицію, яку зараз демонструє Ріші Сунак, перебуваючи в Києві. Для них важливо знати, що ось ця м'яка сила, допомога міжнародна Британії, вона йде не лише там на утилізацію росіян, але й на те, аби продемонструвати свою відданість там українським громадянам, які проживають цю війну в дуже складних умовах, і з бажанням полегшити ось ці страждання, ось ці проблеми, які створюють росіяни своїми терористичними атаками. Тому Ріші Сунак відповідає на цей запит, і вони розуміють, що це точно входить там до п'ятірки пріоритетів в контексті взагалі допомоги Україні поряд із фінансовою допомогою військовою чи безпосередньою зброєю і за ось такими іншими компонентами. Не виключено, що ми ще побачимо якісь зустрічі, чи то Ріші Сунака зараз, чи пізніше, із представниками українських військових, які реабілітуються, чи з цивільними громадянами, які постраждали фізично від російської агресії. Тобто це буде також лягати в канву ось такого глобального гравця, людини, яка є світовим поліцейським в певній мірі, яка допомагає ось ці гуманні цінності, цінності людиноцентричності експортувати зі своєї країни і на зовнішній арені.